Українські прикордонники влаштували акцію до Дня незалежності України. Зелені берети вручали всім охочим привітальні картки та атрибути з національною символікою. Бачили все і наші журналісти, які побували на пункту пропуску «Каланчак». На пункту пропуску «Каланчак» чергують незвичні прикордонники. Із вітальними листівками та державною символікою співробітники Державної прикордонної служби України вітали подорожуючих із Днем незалежності. Таким чином вони вирішили підкреслити важливість українського прапора та подарувати подорожуючим символічну частинку України. Враховуючи ту ситуацію, яка склалася зараз в Криму, люди взагалі не можуть святкувати, не можуть якісь проукраїнські свої вислови, якісь свої думки показати. Тому вирішили нагадати громадянам України, що сьогодні День Незалежності, ми єдина країна, ми єдиний народ, ми народжені вільними, і тому кожного подорожуючого, який прямує до нас, ми вітаємо листівками, а діткам вирішили подарувати невеличкі сувеніри на нагадку, теж з українською символікою. Заклопотані люди такій акції дивуються, проте всі посміхаються та вітають один одного зі святом. Киянка Тетяна останні 10 років проживає у столиці, проте народилася та виросла в Криму. Говорить, боляче від того, що її друзі та рідні, які залишилися там, сьогодні не можуть святкувати. Ну от їдемо в Київ. Может, эмоции какие-то будут, пока нет никаких. Ну, нет, там вообще как бы все, по-моему, забыли, что есть такой праздник. Поэтому, не знаю, по крайней мере, вот мои родственники там забыли, наверное, об этом празднике. Більшість подорожуючих їдуть до України у справах, проте є й такі, які спеціально їдуть святкувати заборонене у Криму свято. Світлана буде відзначати День Незалежності на Херсонщині. Знала, що сьогодні 24-го, що День Незалежності, праздник у нас. У нас сейчас в деревне концерт, я хочу спеть сейчас. Да. Каланчакский район, Новоалександровку. Прикордонники розповідають, подібні акції в День Незалежності на адмінмежі проходять вже другий рік поспіль. І в першу чергу вони направлені на підтримку кримчан, громадян України, яким окупаційна влада не дозволяє святкувати українські свята на території півострова. Якщо чесно, люди трошки вони розсірені. Але, в принципі, загалом добре, вони так з обережністю відносяться до всяких таких акцій, привітань. Взагалі, то добре. 25 річниця – це все-таки ювілей, який, я думаю, кожна особа, в тому числі і наша держава, хоче відмітити. І одне бажання, я думаю, єдине – це, щоб було мирне небо і щоб був спокій в країні. Щоб все було добре, щоб люди всі заспокоїлися, щоб була якась душевна рівновага і впевненість в завтрашньому дні. І вони приходили на роботу до друзів з впевненістю, що все буде добре і не було тривоги. Це саме головне. І також вітаю всіх громадян і країну. Я думаю і впевнена, що все буде добре.